І сьогоднішня прем'єра, до речі, вона, скажімо так, прем'єра як така, ну я б її назвав знак запитання, да, друга, знак запитання і знак оклику поставив би. Чому? Тому що перед цим йшло 10 фільмів, 10 серій невеликих про Богдана Хмельницького. І ми собі так надумали, а що буде, якщо от ми зробимо ще такий фільм, думали, що зберемося докупи просто, зшиємо його 10 серій і покажемо. Потім, коли ми це все зібрали докупи, ми зрозуміли, що ні, так не можна робити. Це зовсім інший жанр і це зовсім інший фільм. І ми вирішили, ну, по-перше, його дуже сильно ужати в хронометражі. Він зараз у нас йде 1 година 50 хвилин, а взагалі-то 10 серій – це 3 години. От, звичайно, багато чого такого живого і цікавого випало, але цей жанр, він диктує зовсім іншу побудову фільму. І нам просто навіть цікаво, а як сьогодні відбудеться? Сьогодні фактично відбудеться, відбудеться ще одне народження от, фільму. Сьогодні фактично ми розстаємося з нашим фільмом, тому що далі ми вплинути на нього не можемо. Що буде, невідомо. Які у вас питання? Прошу. Інформаційна агенція «Уніон», якщо можна, в мене декілька запитань. Так, прошу. Чи правильно я зрозуміла, що потім цей фільм буде про Богдана Хмельницького демонструватись на п'ятому каналі, і глядачі зможуть його побачити? Чи це можна буде купити лише його на дисках потім, чи в кінотеатрах? Це перше питання. І друге питання. Скажіть, якщо б у вас було нормальне фінансування, про кого б вам дуже хотілося ще зняти фільми? Чи є у вас, наприклад, там декілька прізвищ, які найбільше б хотілося? І чи плануєте ви робити фільми про людей, які сьогодні дуже протиріч виникає в історії, наприклад, там, як до прикладу Бандера, інші, щоб трошки розповісти про них. І така маленька можлива пропозиція. А чому вам не зробити смс-вікторину, щоб глядачі надсилали вам, там, наприклад, на кошт ті, хто хочуть фільм про Бандеру, 1 гривню? І хто більше збере, той і про того знімете. Дякую. Да, зустрічне запитання. А що, якщо збереться, скажімо, там, недостатня кількість гривень, щоб потім відсилати далі? Ну, але пропозиція цікава і треба це продумати. Стосовно першого запитання, я хотів сказати, що оцей фільм, який зараз, він має свій аналог, в 10 серій. 10 серій по 15, по 17 хвилин. І він демонструвався вже на п'ятому каналі, і він, у нас його навіть закупили регіональні канали, от, декілька каналів, і викликає інтерес. Ми просто зараз трошки призупинили, пригальмували, сказали, що дайте нам провести цю презентацію 20-го числа, цю прем'єру, якби кіноваріант, і тоді ми, безумовно, підемо на контакти і на стосунки. Але цей от варіант, він, ну, я так не сподіваюсь, ми його, скажімо, спеціально робили для кінотеатрів, але не комерційних. Ми не можемо його віддати в прокат, поки що. Поки не будемо знати, що він дійсно буде комерційним і успіхом. Він спочатку, ну, сьогодні і покаже, власне, хоч частково покаже наша сьогоднішня прем'єра. Він для такого, ну, як би скажемо, для артхаузу, з обов'язковою зустрічю когось із групи, от, і для, саме для великих залів, для того, де можна зібрати масового глядача і поспілкуватися. Мушу вам сказати, що і ці два ще запитання, які від вас я почув, вони якраз в одному ключі. Ми зараз дуже вивчаємо, скажімо, попит глядача саме на українське кіно, саме на наш цей серіал. От, і тому і продажі на DVD. Ми розглядаємо це питання, фактично вже почали діяти. Спочатку ми хотіли діяти таким чином, щоб нам, ну, скажімо, там, Міністерство освіти чи Міністерство культури разом з студією Viatel зробили невеликий тираж, ну, вірніше, нормальний тираж, тому що де б ми не були, де б ми не зустрічались, в нас перше запитання, де можна це купити. Не де побачити, а де можна це купити.
Ми спочатку хотіли зробити цей тираж. На превеликий жаль, я вже раніше сказав, що цього не відбулося. Тоді ми подумали, а ну добре, будемо чекати ще 5 років, коли нам хтось там допоможе. І ми зробили на свій страх і ризик всім, хто відгукувався, ну якби вони роблять нам замовлення, от, і ми їм виготовляємо це, студія. Тобто ми не продаємо, а робимо просто по замовленню. Таким чином от, якось дуже багато звертається зі шкіл. Дуже зараз почали звертатися із інститутів, ну, специфічною освітою, скажімо, філологічних, тому що тематика дуже велика. Там і діячі культури, і науковці, і історики. От. І це викликає, от на студії не проходить дня, щоб не було кілька дзвінків, де ми віддаємо, як би це сказати, відповіді. Але ще одне, те, що ви говорили про СМС, ми започаткували зараз спільно з газетою «День» таку рубрику, власне, про яку ви говорите. А що ти, наш шановний глядачу, який так багато нам докоряє, що немає українського кіно, що б ти хотів би бачити, яких своїх героїв? І от зараз в газеті «День» буквально вже десь біля місяця йдуть пропозиції. Йдуть пропозиції. І мушу вам сказати, що ці пропозиції фактично вкладаються в ті наші списки, який спочатку був 250 осіб, а тепер уже за 750 осіб. А недавно я от був поруч із вами, сусіди, «Український дім», і я побачив, що видатних українців, чи тих, які родилися в українській землі, чи заїхали сюди і зробили добро, біля 300 тисяч. Можете собі уявити. Життя нашого і наших внуків не вистачить, щоб ці цікаві теми розказувати.